Я хотів би подякувати прем'єр-міністра і всій фракції групи, які вирішили підтримати цей законопроект. Це надзвичайно важливий законопроект для підтримки нашої обороноздатності. Я хотів би звернути увагу, що ці кошти йдуть виключно на грошове утримання. На жаль, проблему державного оборонного замовлення, проблему озброєння ми так і не вирішили. Я звертаюся до прем'єр-міністра з проханням все-таки приділити цьому увагу і вирішити, врегулювати дане питання, тим більше, що в нас є механізми і бюджету, і діючих фінансових інструментів. І ще хотів би звернутися до головуючого. Не так давно з цієї трибуни представниця одної з депутатських фракцій виступала і вимагала гроші пенсіонерам. Пане головуючий, давайте поставимо зараз закон в порядок денний про спецконфіскацію, повернемо бюджет, вкрадені цими панами разом з Януковичем гроші, і виділимо їх пенсіонерам. А то, вибачте мене, з екранів телебачення всі захисники держави, а коли доходить до повернення вкрадених активів, всі в кущі.